Добрий день. Зараз у нас 13 красовика 2026 год і грецький орех вступає в фазу, який є саме усприймальний до заморозків. Ось гэты шишечки, это будущие рожечки восени, і починають просипатися листки. Ось. І зараз, коли заморозки будуть тут -2, -3, то все, урожаю вже не буде. Ратує то, що гэты грецкий орех знаходиться в городе, а в городе завсёды теплее. А что по фундуку? Ну, фундук так само. Ось такі вже листики. Это червонолистный. Видите, я тут выращиваю. Ось. Бачите, який стан листков, другий год он тут росте. А ось это сіянець капуляльник, нам було шмат сірожок. Листки трошки менше, він трошки пізніше. Так. Навести резкость. А, не хочу. Ну ось. Листки ось такі. Тому, коли заморозків не буде, приморозки нас минуть, то будемо з орешками. Всім добра і миру.